Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я знаходжуся в Колумбії, зараз в місті, яке називається Картагена. І сьогодні ми збираємося на екскурсію, яка називається «5 островів». Тобто ми побачимо 5 островів, які знаходяться на узбережжі Картагені, а саме в Карибському морі. На Карибах. Саме цікаве, коли я, наприклад, думаю про Карибське море, у мене в уяві з'являється блакитна водичка, білий пісочок, пальми. Але Картагена знаходиться на такій вулканічній породі, і через це тут вулканічний пісок. І саме тому в самому місті вода достатньо така темна, навіть, я би сказала, така навіть чорно-зелена, не знаю. Покажу вам трошечки пізніше. І щоб доїхати до блакитної водички, треба проїхатись десь хвилинок 40. Саме через це ми взяли екскурсію на цілий день, бронювали ми її на Get Your Guide. Це не реклама, тому що в мене 300 майже підписників, тож долучайтеся, щоб Get Your Guide дав мені хоч трошечки знижку. Буду дуже вам вдячна. Загалом ця екскурсія на цілий день, зараз 8 година ранку, і десь повертаємося ми о 5-6 годині вечора. У вартість входить ланч, тобто обід. Також входить проїзд на катері, гід, 5 зупинок і ланч. Це все. Якщо ви хочете там купити коктейль, водичку чи щось поїсти додатково, це вже додатково, звичайно. А ще було написано, що 30 тисяч мексиканських, колумбійських песо треба буде заплатити в порті за, я не знаю, портовий збір, чи якось так це називається. Не буду вам багато розповідати, краще буду вам показувати. Я ще раз вам нагадаю, що мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою, і в сьогодні відео покажу вам містечко Картагена. Це, до речі, один з курортів в Колумбії, який знаходиться на Карибському морі. І запрошую вас з собою. Так виглядає лобі нашого комплексу. Тут ввечері вже ялиночка горить, дуже гарно. Може потім зроблю вам огляд більш детально. Будда сидить, а нас вже чекає таксі, тож ми дуже швидко вибігаємо. I think it's this one. І сідаємо в наше таксі. Hello. Все, їдемо. Ця екскурсія буде десь до 5 години вечора, зараз майже 9. На цілий день. До речі, була така функція, можна було зробити апгрейд екскурсії, додати там $10 за людину. І у нас VIP квиток навіть. Сама екскурсія коштує $50 з людини. Приїхали в порт, трошки зарано, треба десь хвилин 15 зачекати. Нам видали ось такі браслети. Ще треба було заплатити 30 тисяч песо, це портовий збір. Не входить у вартість екскурсії. І зараз чекаємо на нашого гіда. Тут можна сходити в туалет, купити водичку. І, як я вже сказала, у нас VIP-тур. Подивимося, як буде виглядати наш човен. Дуже цікаво. І сьогодні я очікую на блакитну водичку, білий пісочок. А зараз, ось бачите, покажу вам, як виглядає сама вода в Картагені. Тобто вона взагалі чорна-чорна, тому що вулканічний пісок тут. Вже пізніше ми дізналися, що з 5 зупинок 2 проходять без виходу з човна. Тобто ми не висаджуємося на берег, човен просто зупиняється, ми дивимося, слухаємо коротку розповідь і рухаємося далі. Одна з таких зупинок – форт Сан-Фернандо, який ви зараз бачите. Це іспанська колоніальна фортеця 17 століття, збудована для захисту Картагени від піратів і нападів британського флоту.
Наступна зупинка також без виходу з човна. Ми дивимося на колишній маєток Пабло Ескобара, розташований на одному з островів. Пабло Ескобар – одна з найвідоміших і водночас найбільш суперечливих постатей в історії Колумбії. Як розповідав нам гід, місцеві не пишаються цією сторінкою минулого і загалом намагаються не акцентувати увагу на цій темі. Ну а далі за маршрутом у нас був снорклінг. Поплавали ми, якщо чесно, не дуже довго, приблизно хвилин 30 максимум. Після цього нас привезли на біч клаб, уже без екскурсій, просто відпочити, розслабитися і провести час біля води. І далі ви вже побачите кадри звідти. Там так питає, чи хочеш ти щось? Я кажу, ні, не треба, тому що наступна зупинка буде ланч. Дивіться, що він мені приніс. Це піна колада. Каже, хочу, щоб ти відчула себе на Карибах. Дуже класно виглядає, дивіться. А наступна зупинка – це вже ланч. Бачите, еко-готел. Тобто ланч у нас буде відбуватися в ресторані готелю. Я вже бачу, що дуже гарна територія. Дивіться, русалонька, он, мозаїка зі скла дуже гарно виглядає. Ну і зараз подивимося, що тут буде на ланч, на обід. Можна було вибрати рибу, курку, пасту і вегетаріанський варіант – рис з овочами. Ми вибрали рибу. Яка прозора водичка. Зовсім відрізняється від пляжів в Картагені. Навіть видно водорості, навіть видно рибок. Територія дуже гарна. Там он є гойдалки, можна покататися буде. Дивіться. Класно. Дуже прикольна атмосфера. Ми вже повернулися з екскурсії, закінчилася вона десь о 5, ну десь без 15:05. Насправді
Обіцяли, що закінчення буде о 6, але погода почала псуватися. Там таке, до речі, видно. Погода почала псуватися, і ми вже приїхали назад до порту. Чи сподобалося нам? Так, сподобалося. Дуже класний гід, дуже класна була компанія. Ми познайомилися з парою з Мексики. Дуже вони такі приємні, розповідали нам про свою країну, кажуть, це наша взагалі перша поїздка за кордон. Дуже класні. І зараз заїхали в кафе трошечки щось перекусити. А хотіла вам показати щось дуже-дуже схоже на наш компот. Ви не уявляєте, це просто смак дитинства. Називається це чірозо. Це такий фрукт, мабуть, це все ж таки ягіда. Вона росте на пальмі, і з нього вариться ось такий компотик. Ви просто не уявляєте, це смак дитинства, компот. Знаєте, коли сезон яблук, ягід, і бабуся все разом в кастрюлю намішує і варить ось такий компот. Це дуже і дуже смачно. Коштує, до речі, $1. І в мене ось такий перекус. Це сирний хліб з сиром страчетелла. Якщо ви спитаєте мене про враження, про екскурсію, то насправді вода була дуже класною, погода була дуже хорошою, було не дуже сонячно, але, можливо, це було і в плюс для нас, тому що ми не згоріли взагалі. Водичка дійсно відрізняється від узбережжя Картагени. Їхали ми до цих островів десь хвилин 40. І воно дійсно того варто. Але ми поспілкувалися там з групою, хто з нами був. Вони сказали, це, мабуть, що завишена ціна за такий тур. Тому що у нас взагалі було 3 зупинки. 2 зупинки це були просто оглядові. Це був костел якийсь старовинний і маєток Ескобара. То ми не виходили там. І потім було 3 зупинки, і всі ці 3 зупинки було на якихось там резортах або біч-клабах. Тобто, знаєте, все одно все побудовано так, щоб ти там також витрачав гроші, щоб ти там щось купив попити, поїсти і так далі. Але природа класна. Я думаю, що в порівнянні з Таїландом все одно Таїланд перемагає. Але було дійсно цікаво, класно, нам сподобалося, було дуже комфортно, не дуже багато людей. Ми дуже задоволені. Дякую вам, що подивилися це відео. Хочу вас попросити підтримати мій канал і поставити вподобайку, і також написати коментар. Це дійсно допоможе в просуванні мого каналу. А я бажаю вам всього найкращого. Зараз буду вже їсти. Всім смачного, якщо ви також щось їсте. І бажаю вам усього найкращого.